Глава Міністерства закордонних справ так званої Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Росія нібито готова до переговорів щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде. Джерело Лавров на генасамблеї Організації Об'єднаних Націй повідомляють пропагандистські агентства РИА новости і ТАСС. Деталі, за словами глави Міністерства закордонних справ так званої Російської Федерації, країна агресор готова до перемовин щодо України, але жодних пропозицій щодо припинення вогню розглядати не буде, бо її нібито один раз уже обдурили. Лавров також стверджує, що ніхто на заході нібито не хоче всерйоз показати розуміння війни в Україні, і, раз вони хочуть вирішувати питання на полі бою, значить, буде на полі бою. Крім того, Міністр заявив, що формулу миру президента України Володимира Зеленського нібито абсолютно неможливо реалізувати і всі це знають. У своєму виступі Лавров назвав Захід імперією брехні, оскільки західні країни нібито беруть на себе зобов'язання і не виконують їх. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.